Оце прям затоплений ліс. Тут даже сеточники не можуть сітки ставити. Бо тут все в коріннях. А-а-а. Повністю. Ну, рибка вже гуляє. Я вже звідси бачу. Всім привіт. Привіт. Сьогодні будемо рибалити на коропа. Зварили грушка пшеницею. Закормимо місця. Є. Піймала? Піймала, хто з нею грався. Карас? Угу. Ти бачиш, підійшов карасик. На горох. Юль, в мене поклювка була на коропа похожа. Угу. Ну давай, Паша, вискай. О-о-о-о. Є. Ой, щось таке. Хороше. Ого. Я. Ну, не все, пацако, я ж тобі казав, треба пацаку брати. Гарний був, да? Гарний. Коропящий карас. Я не поняв. Ну, я бачу там під півкило десь. Да. Ну, він так клюнув, я його так від як може це. Мормишку обірвав? Ні. От тобі пацака, а? Клас. Нічого, він вийшов вирости. Чого ти переживаєш? Дивись, я поставив оцю нитку на ту вудку. Не хоче. У Юлі на кивочку, щось покажу, флюорокарбончик 0,23. І покльовки є. Я його зловила, він довго зі мною грався. Тут вудка складається, Юль. Та я знаю, то мені легше відходити. Легше відходити? Я пробувала, мені легше відходити. Дві літаючі карасі, Юль. Так, не порядок. Юля одним за одним тут шмаляє тих карасів, а я не можу знайти свою точку, де він стоїть. А ти сам мені сказав, іди ще на мені. Та лови, дай Боже, лови. Все рівно все в одну сім'ю.
Юля, ну давай червячка поміняємо. Тут його пожували 10 раз. Я тобі кажу, він не знає, скільки раз. Я вам знала. Так же ж він грає тепер від краю. І в одній точці тільки стоїть, в тих корчах. Ну, літаючі карасі. Холостих покльовок, Юля каже, просто море. Він за кінчик, виходить, цього черв'яка бере, смикає, єлі-єлі, і пускає. Літаючі карасі, да, Паша? Да-да. Гарний, гарний карасик. Так шваганув він в сторону, кого ж не в корягу. Та-да. Я роки три тому назад на цей ставочок приїжджав, ще на велосипеді, ще тоді можна було дрона запустити. То знімав зверху краєвиди цього ставочка. Ось старі кадри. Той день я так і нічого на тому ставку не зловив, облазив його повністю, навіть з тієї сторони. Оце єдине місце, де більш-менш глибина є. Той день з тобою мене не було. Так, да, що правда, то правда. Юлька вся свого батька, той рибу знайде там, де вода є.
Я не вмію толком ловити, але риба сама до мене йде, да? Вона реально не така, вона, знаєш, як на тому, блін, воно так доверху і вже все, там є вщипив. А тут ні, тут воно несколько раз так пограється. Ти, виходить, він видно за кончик хватає черв'яка і тягне його, і ти не можеш підсікнути. Ну, раз ще на ставку ловили, більшість на мотив. Так, да, там одразу заглатував. Це перший раз вже йде. Виходить, що не дуже черв'яка хватає. Він видно за кончик, а ти підсікаєш чи холоста. А йому треба спочатку за кончик, потім вже весь черв'як він захаває, а тільки тоді підсікати. Ну, дуже багато холостих покльовок із-за таких, поки це наловчилась Юлька. А так би вже, ну скільки, ну більше, десь півтора десятка потеряла, да, покльовок? Нічого не потеряла, він виросте більше. Ну, це так. Я бачив, де як вилежало. Бачив, він виросте? Бачив, та те, що красота така. Кивочок тільки раз доверху. Літаю. Ну я сьогодні хоч літаючих карасів половлю, реально. Ні, диви, який класний цей. Ні, ні, цей трохи більше. Так, ти не проти, що я коло тебе попробую? Поставим місце. Місце мало. Тільки не в твоєму місці, а... Я ще ж там прикармлював. А, ти так сюди? Головне, щоб ми не стукнулися вудочками, як я буду підсікати. У тебе, якщо клюне, то ти скажи. Ну, як це понімати? Чого ти ловиш раз за разом? Ти така молодець. Я не знаю. До речі, ловимо ми на залізну вудку 7 метрів. Ну, насправді, звучить як прямо. Як справді, залізна. Дуже легенька. 370 грам, кажись, якщо не помиляюсь. Які краплі? Ну, покажи. Угу. Кому треба ось такі кивки бокові, або готова вудка в зборі, ось така семиметровка, то пишіть мою сторінку Оліксі. О, ого. Давай. Це не я, він сам. Та й добре. Це гарний, так? Да? Наче він крупніше вже підходить. Даже червячок ще живий. Чого це? А, це гості мормишки. Японський, що ти хочеш? Ну, давай. Так, Паша, давай до мене сюди, в ту сторону. А що таке? Ти хочеш, щоб я щось спіймав? Ну, як би то, да. Знову? Я ще не спів відійти. Реально, це карась вже масово почав клювати на цього черв'яка. Та-да. Та диви, він покрутіший, чим на мотилі вже. От Юлька сьогодні відірвалася.
залишилось. Він такий єлі-єлі був. І ж червячка хоче карасик. У нас його вже менше і менше. Ну, взагалі ми думали, що ще мотор буде. Ну, взагалі ми сьогодні на цей, на кору помали. А не так сталося, як вгадалось. Ми настроєні були, щоб коропа знімати. Так, да, я тут на горуха, скільки лазив, шукав того коробчука. Тобі два чи один чіплят? Один. Ти такий жирний. Все. Дякую. Юля поки взяла мою коропову вудку. Ну, як там, коропова оснастка. А я... Давай, тяни. Тільки сказав за короб. Блін. Там... А я думав короб. То я теж думала короб. Бачиш, я на цього поводка не міг спіймати карася. Тостюща там нитка. Юля тут на флюорокарбон раз за разом того карася. На 0,23. У мене вон така товстілюща нитка і коропова мормишка. Але диви, який карась. Я бачу. Точно карась? Усіки нема? Карась. Ну давай пробуй, там же ж бульки вставали. Ти бачиш сам? Там короб по-любому підійшов на горох. Зійшов. На цьому карасику, думаю, все. Зійшов так, зійшов, не страшно. Там, в принципі, на вечері вже є. Коробчука сьогодні в мене так і не вдалося знайти. Але ти шукав? Шукав, я тут весь ставок. Ну, не весь ставок, ну, половина точно обійшов. На ту сторону не добирався, бо там так заросло. На опариша пробував, на жмутики черв'яка пробував. Тяжка мормишка, 1,5 грама, 1,7 грама пробував. Ну, я на нитці ловив 15 ліблів повідочний матеріал на коропа. А Юля ловила на флюорокарбоновий поводок 0,23. Ну, вона чисто на карася. Вона тільки в тому коряжнику і ловила. Ну, була в мене одна покльовка, то видно, скоріше коропова, бо кивок отако робив. Це чисто класична коропова, ну, не вийшло підсікти. На опариш була ця поклювка. Ну що, Юль, показуй улов. Давай подивимося. Річку якраз знаємо, вона не треба. Буде зараз все виливатися, виміти. Давай все таке подивимося. Ну, карась весь класний. Скажи. А скажи, скільки зійшло? Ой, я зійшло це, ну, ще так раза три. Okay. І скажи, він оце брав, за кінчик черв'яка тянув, ти підсікаєш, і або чуть-чуть за краєшок губи, виходить, засікався карась, і коли вже з води витягував, він зривався. Треба дати трохи довшу паузу, щоб він заїв того черв'ячка. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 карасиків і пліточка. Молодець. Клас. Якщо відео сподобалось, підтримайте вподобайкою і підпискою на канал. Дякую за перегляд. Пока.